Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 26 січня. Сьогодні у випуску. Громадський бюджет. Сучасну медіатеку та зону відпочинку з фонтаном облаштують в районі Добровільної. Поради сімейного лікаря. Як дітям і дорослим захиститися від кору? За кермом – крутий водій. Такі наліпки з'явились на машинах комунальних підприємств. Де лікуватися та як отримувати пільги? Ці та багато інших питань сьогодні турбують мешканців Верхньосировецької ОТГ. Справа в тому, що громада розташована на території одразу двох районів, внаслідок чого виникають юридичні колізії. Вирішити їх допомагає влада Сумського району. Верхньосировецька ОТГ стала першою на Сумщині, яка об'єднала сільські ради двох районів – Верхньосировецька сільрада у межах Сумського, а Великобобрицька – Краснопільського. Закон таке об'єднання дозволяє і регламентує, але, говорить очільник громади, чимало питань залишається невирішеними і потребують обговорення. Люди повинні йти в свою ОТГ, в якій вони знаходяться, а документи всі і всі відомості знаходяться в Краснопільському районі. Саме для цього збираються очільники районів, сільрад і керівники управлінь. Серед головних питань – як і де лікуватися мешканцям Великобобрицької сільради, зокрема призовникам. А от призив, а от контракт, а от оздоровлення. Справа в тім, що Краснопільська центральна районна лікарня – це потужний заклад, який надає цілодобову медичну допомогу, і у нас тут 25 ліжок. Терапевтичне, хірургічне, профільні ліжка, які дійсно ми лічимо цих призовників і приписку, і контрактників, обстежуємо їх. На це йдуть затрати. У нас чому проблема стає? У нас є один бюджет ОТГ, але ми повинні надавати трансферти на обслуговування Великобобрицької сільської ради в Краснопілля і, відповідно, в Сумський район. Ну, вибачте, у нас же ж бюджету не вистачить на два фронти. Питання можна вирішити переведенням баз даних з Краснопілля до Сум, говорить очільник Сумського району. Суми, Сумський район, Сих. Сумську – це РБ, так? Так, виходить так. І ми зараз вже ведемо мову далеко вже не за обладнання. Обладнанням, вибачте, на слої ми запакували. Ми вже ремонтуємо палати, ми вже в палати купуємо телевізори, ми в палати купуємо холодильники, ми в палати мебель ставимо і пішло-поїхало. Проблема по нашому селу не буде ніякої. Сумський район самодостатній. Я зняв оцю як проблему, а навпаки зайнявся, як скоріше передати базу даних. Оце головне. Через те, що бази даних мешканців Великобобрицької сільської ради знаходяться у Краснопільському районі, виникають проблеми з пільгами, зокрема на перевезення. Громаді радять заключити договори на пільгове міжрайонне сполучення. Також найближчим часом мають бути передані на баланс ОТГ приміщення Верхньосировецької школи та школи Залізняка. Але всі питання неможливо вирішити без закріплення громади за одним районом. Процедура законом не виписана, тому голова Сумської РДА закликає об'єднати зусилля в цьому напрямку. Я не повірю, що в незалежній Україні за 23 роки не змінювалися жодні межі жодного району. Звичайно, змінювалися. Так от давайте по тому закону діяти. З повноваження через Верховну Раду. Ну, звертатися до Верховної Ради. Саме головне питання, яке нас турбувало, це питання вирішення юридичне розмежування районів. Сьогодні ми домовились з лавами адміністрації, що буде подання до нашого губернатора, а потім подання до Кабінету міністрів, щоб Верховна Рада все ж таки прийняла закон. І ми юридично були в одному районі, в Сумському. Голова Верхньосировецької ОТГ переконана, завдяки досягнутим домовленостям, громада нарешті отримає можливість повноцінного розвитку. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. Сучасну медіатеку та зону відпочинку з фонтаном і дитячим майданчиком облаштують для мешканців району Добровільної. Це стало можливим завдяки активному голосуванню містян. Саме ці проекти будуть реалізовані за кошти громадського бюджету Сум. Цього року за кошти громадського бюджету у Сумах реалізують 18 проєктів – 12 локальних та 6 загальноміських. Одразу дві зони відпочинку з'являться в районі Добровільної. Минулого року тут встановили нові спортивні тренажери та зробили сучасний ролердром.
Наша команда, окрилена успіхом, на цей раз вирішила подати два проекти. Перший – це загальноміський під назвою «Перша сумська медіатека», другий – локальний «Сквер випускників добровільної». Був створений штаб, проведена широкомасштабна агітація, і в результаті консолідації громади та активного голосування наші проекти посіли два перших місця. Перший проєкт-переможець має назву «Сквер випускників добровільної». Його облаштують на місці старого дитячого майданчика. Вартість проєкту – 500 000 гривень. В сквері повинна по проєкту з'явитися фонтан, буде декоративне підсвітлення дерев, великий дитячий комплекс, лавочки та урни. Ми будемо наполягати, щоб це було зроблено якомога швидше, щоб уже в травні або влітку відкрити цей сквер. Поруч з дитячим майданчиком – бібліотека номер 4. Єдина на добровільній. Аби зробити заклад комфортним та сучасним, на його базі створять сумську медіатеку. Це мультимедійний центр із сучасним технічним оснащенням та 4 зонами відпочинку. На проєкти з громадського бюджету виділили 1 000 000 гривень. 500 000 гривень ми плануємо спрямувати на ремонт приміщень, а інші 500 000 гривень – на закупівлю обладнання. Це буде 3D-принтери і комп'ютери. Навіть передбачили кімнату відпочинку для людей похилого віку. Будуть масажні крісла, вони зможуть прийти там, випити чаю, подивитися телевізор, послухати музику, поспілкуватися. Проєкт медіатеки загальноміський, тож новації будуть доступні для жителів усього міста. Ті, хто до нас приходять, вони дуже раді, болівають за нашу бібліотеку, щоб бібліотека мала всі можливості і для них надати позитивно. Позитивно сприйняли цю новину і всі голосували, саме приходили, нам казали, ми ж голосували, родинами голосували, щоб саме наша бібліотека була найкраща. Ідеї з облаштування мікрорайону в життя почнуть впроваджувати у березні. Тоня Бурзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Дитячими хворобами краще перехворіти у дитинстві. Якою в Сумах є ситуація із захворюваністю на кір та як вберегтись від цієї недуги дітям і дорослим, дізнавалась Тетяна Полозова. У перші тижні 2018 року найбільший рівень захворюваності на кір зафіксований в Івано-Франківській і Чернівецькій областях, на Закарпатті та Одещині. Медики говорять, що ситуація наростала 2 останніх роки. Торік в Україні захворіли на кір майже 4800 людей. А якщо порівняти із 2016 роком, то захворюваність на цю небезпечну недугу за рік зросла майже в 47 разів. Кір – це інфекційне захворювання, вірусне, яке викликається вірусом РНК-содержащим. Він близько по своїй антигенній структурі до вірусу грипу, тому це захворювання протікає так тяжело. Захворювання маніфестують з високої температури, потім температура спадає, а через 4-5 днів повищається знову температура до 40 градусів, з'являється сип специфічна, з'являються специфічні симптоми в ротовій полості. Вірус кору антибіотиками в жодному разі не лікується. І єдиний вихід, говорять лікарі, це щеплення. Вакцину комбіновану кір-паротит-краснуха за календарем щеплень вводять дітям в рік і в 6. У нас є жива вакцина проти корі, яка вводиться неболевшим людям для того, щоб в організмі вже був імунний відповідь, були антитіла на даної інфекції. І при зустрічі чоловіка з вірусом кори, організм уже розпізнає його і виробляє антитіла, і чоловік не заболіває. Якщо чоловік точно знає, що він двократно привіт вакциною кори, тоді використовувалася моновакцина проти кори, значить чоловік захищений від кори. Складніше дорослим. Якщо людина не знає, вакцинована вона чи хворіла у дитинстві, щеплення краще зробити зараз. Адже 9 із 10 людей, з якими контактував хворий на кір, теж захворіють. Ускладнення – це часто пневмонії, захворювання почок, серцеві захворювання, геморити, синусити. І часто ускладнення, яке зв'язане з порушенням центральної нервної системи, енцефаліти. Однак є кілька застережень. Щеплення може викликати алергічну реакцію. А по-друге, є тільки 2 години від моменту придбання вакцини в аптеці і до моменту її введення. Якщо ви збираєтесь купувати вакцину в аптеці, ви повинні мати сертифікат на цю вакцину, інструкцію обов'язково, свідчення якості цього препарату. І далі ви повинні мати чек, в якому буде написано час і дата вашої покупки. Далі ми повинні соблюсти так звану холодову цепь.
вы берете, покупаете либо какой-то холодовой элемент, либо же можно это взять две пластиковые бутылки, заморозить их, либо взять термос со льдом и положить туда вакцину. Приходите к своему семейному врачу, он проводит вам осмотр, термометрию, и только после этого вы можете получить свою прививку. Крім того, вітчизняні медики цьогоріч прогнозують спалах дифтерії, значно небезпечнішого захворювання із смертністю серед захворілих до 50%. Єдиний вихід – імунізація. Дітей починають вакцинувати з віку 2 місяців по календарю прививок, а взрослих з 26 років потрібно прививати кожні 10 років. На даний момент по району обслуговування першої поліклініки не зареєстровано ні одного випадку захворювання корею і дифтерії теж. Нині в Сумах спокійна ситуація із щорічною захворюваністю на грип. Вакцинування населення і тут мінімальне. Ожидается эпидемия на февраль, конец января, но пока на данный момент в Сумах обстановка в этом плане спокойная. Вакцинацию против гриппа следовало проводить себе немножечко раньше. Семейный доктор, который заботится о своих пациентах, и пациенты, которые заботятся о своем здоровье, заранее уже люди, которые хотели, мы всех привили против гриппа. Відповідальність за те, аби завчасно подбати про здоров'я і не захворіти, говорять лікарі, у кожного особиста. Тетяна Полозова, Сергій Митенко, АТВ. За кермом крутий водій. Такі наліпки з'явились на машинах комунальних підприємств у межах всеукраїнської акції «Керуй». Проводить її управління патрульної поліції. Так учасників дорожнього руху закликають дотримуватися правил безпеки та поважати одне одного. Подробиці у сюжеті. Сергій працює водієм тролейбуса. Говорить, із аварійними ситуаціями на дорозі доводиться стикатися щодня. Зокрема, в осінньо-зимний період, коли дуже велика ожеледиця, зокрема, коли не посипається дорога, може, своєчасно, виникають аварійні ситуації. І, зокрема, чого вони виникають? Тому що працівники і підприємства, і працівники, так само водії, які не виконують свої обов'язки, тобто не дотримуються дистанції руху, спричиняють умови для того, щоб ДТП, поспішають, можливо, у якійсь ситуації, але немає поваги друг до друга. Аби була повага друг до друга, можливо, зокрема, скорочувалось, не було б таких ДТП. Всеукраїнську акцію «Керуй» проводить патрульна поліція. В такий спосіб правоохоронці хочуть нагадати водіям про небезпеку. У період з 2017 року лише на території нашої області трапилась 81 дорожня транспортна пригода, під час якої одна людина, на жаль, загинула, та 35 отримали травми різного ступеня тяжкості. Повага – основа безпеки, і починається вона з визнання важливості чужої праці. 92 водії тролейбусів і 64 керманичі автобусів відтепер мають офіційний статус – надійних і крутих. Такі наліпки прикрашають машини міського КП «Електроавтотранс». Бывают жалобы от водителей на несознательное поведение других водителей, они подрезают. Бывают, от пешеходы проявляют несознательность, переходят дорогу в неположенном месте или обходят автобус спереди. Поэтому мы всех призываем соблюдать правила дорожного движения и тем самым обезопасить и свою жизнь, и жизнь других перевозчиков. Долучитися до акції можуть усі сумчани. Отримати наліпки безкоштовно можна в управлінні патрульної поліції. Тетяна Мастіпан, Сергій Митенко, АТВ. Учні Нижньосировецької школи поспілкувались із правоохоронцями в рамках просвітницької акції. Діти не лише слухали корисні поради, а й побачили поліцейську зброю та амуніцію. У Нижньосировецькій школі навчається близько 300 дітей. Раніше спілкуватися із правоохоронцями у стінах навчального закладу їм не доводилося. Тому візит поліцейських став справжньою подією. Профілактичні бесіди, профілактика, роз'яснюється дітям відповідальність, яка буває, за які види діянь також продемонструвалися засоби індивідуального захисту, саме бронежилети, пістолети, автомати, роз'яснено, як ними користуватися. Друга частина заходу дітям сподобалася найбільше, бо мали можливість потримати у руках зброю, одягнути бронежилет та посидіти за кермом поліцейського автомобіля. Я зрозумів, що це набагато інтересніше, ніж казалося перед цим. Я хочу стати в майбутньому геологом, але можу задуматись над тим, що можна стати поліцейським.
Освітяни Нижньої Сироватки ініціативу поліцейських підтримують, адже переконані, вона сприяє ще й військово-патріотичному вихованню молоді. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. Жителі Роменської за здоровий спосіб життя. У 25-й школі провели незвичні змагання з баскетболу, в яких взяли участь не лише діти, а й вчителі. Викладачі помірялися силами зі збірними командами хлопців та дівчат. Свято у спортивній залі 25-ї школи. Навчальний заклад із півсторічною історією має багато традицій, зокрема спортивних. У школі регулярно проводять Дні здоров'я, Олімпійські тижні, а ще культивують флорбол, футбол, волейбол і баскетбол. Олександр Юрченко – наймолодший за віком і найнижчий за зростом гравець своєї команди. Та юний спортсмен вже давно зрозумів головне інше. Саме головне – це команда дух. Я граю перший рік. Ну так, зібрали команду між однокласниками, ну, як збираємося, граємо, общаємося. Це увлекательно дуже. Саме головне – це бажання дітей займатися фізичною культурою. Ми їх підтримуємо, розвиваємо, допомагаємо і досягаємо гарних, високих результатів. Так, рідну школу нещодавно прославили дівчата, відмінно виступивши у міських змаганнях з баскетболу. Ось моя команда, я їх дуже люблю. Ми в цьому році зайняли перше місце по городським соревнованням. Ось тепер граємо з вчителями. З вчителями ми немножечко проіграли, але отрив небольшой. Це все устроили наші депутати, наші вчителі, ми їм дуже благодарні. У свою чергу місцеві депутати привітали юних спортсменок із вдалими стартами. Перемога завжди із солодким присмаком. Відтак до грамот додали солодощі. Не обійшли увагою хлопців і педагогічний колектив. Хотілося б поблагодарити наших активістів, учителів фізкультури, це Сергія Анатолійовича і Світлану Анатоліївну. І, мені здається, ось це яркий примір, якими повинні бути активісти, які переживають за здоров'я нації, за підростаюче покоління. Треба звертати увагу на наших дітей, будувати спортзали, організовувати їм соревнування. Жителі Ромінського мікрорайону за здоровий образ життя і за комфортне проживання в нашому місті. Щодо самого турніру, то він має статус дружнього, а відтак головне для команд не перемога, а участь. До слова, дівчат, підопічних Світлани Половинкіної, Сергія Власенка після перемоги у міських змаганнях запрошують на обласні. Відтак у юних баскетболістах 25-ї школи є шанс гучно заявити про себе на всю Сумщину. Анна Світлична, Валерій Ковленко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас цікава і корисна інформація. Залишайтеся з АТВ.